Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про те, що не треба робити посмішних висновків. Ну, я нібито нічого нового не сказав, але якщо ви так подумали, то це вже посмішний висновок. Але про це все на іншому каналі. Саме тут ми розглядаємо лише автопідбор. В розрізі невеликого часу проміжку ми маємо два однакових замовлення. Це два разових огляди на BMW 5 серії F10 кузов. Поїхали. Тернопіль. Це місто, де буде початок історії. Ну, тому що там живе наш перший пацієнт. Нагадаю, що ми знаходимося в Києві, знаходимося в Вінниці. Мається на увазі наші технічні фахівці. Так от, откуда ближче їхати? Правильно, ближче їхати з Вінниці. І наш Євген, технічний фахівець, виїжджає з Вінниці ранесенько до Тернопіля для того, щоб поглянути BMW п'ятірочку в F10 кузові. Разовий огляд. BMW F10 535 з Америки. Був фронтальний удар в цю сторону. Замінювався фара, капот, крило. Помімо цього удару в Америці ще було два пошкодження. Одне з них по задньому лівому крилі. Бачимо, там передрібно сидить. І ще одне було фронтальне. Піднімлю капот, покажу. Там замінений телевізор був, він 15-го року. Чим цікава ця історія? Значить, маємо, розкриваю карти. Є у нас ВІН-код, по нашим джерелам ми розуміємо, що цей автомобіль тричі продавався за недорого. На аукціонах у нього не працююча цифрова панелька, яка стоїть піц-піц, як крило від Боїнга, і тому саме там написано пробіг 1 міля, начебто класно, але пробіг нікому не відомий. З інших джерел ми розуміємо, що там є ще 3 ДТП. Коротше, мутний, як вода в унітазі, цей автомобіль по всім параметрам. Але тема сьогоднішнього відео не поспішаємо з висновками. Ми розуміємо, що ДТП невеличкі, але вони є. І цей авто відкидувати заздалегідь не треба. По сколах і так далі. Ось тут є такий скол від крила. Воно налізло на стоєчку і поцарапало. Потіє ось цей поворотник. Незрозуміло чому. Візуально все нормально. Тут притертість якась незначна була. Ключок відкривається, він цілий, все нормально. Арки задні цілі. Фонарі оригінал. Кришка електро відкривається. Тут є такі моменти по пластику. Ну, в цілому багажник чистий, виглядає достойно. Тут масло надолів. Акумулятор його міняли, але він такий не новий. Криша не фарбована, машину я вже попередньо перевірив. Подивіться, 128. Це більше для звіту 140. Ось це крило і батон красився. Ось тут 160, 179. Крило 122. Крило це трошки підкручували. Так, проєм. 70. Ну, от видно перехід візуально. Приєм цілий. Завод. Так, водійський приєм 70. Нічого не крутилось. Їх в вартому стані, резинка ціла. Так, звідси крило не крутилось. Не крутилось. Я пробував 149 капот, 129, 123. І пофарбовано досить-таки якісно. Ну, не, скажімо так, не кустарний прямо крас, не знаю, хто робив. Але так сходу і не скажу, що він крашений. Видно, є там моменти, але не критичні. Це крило аналогічно, 130. Криша 196. Машину полірували. Проєми не полірували, ні? Полірували. Ланжерон. Завод 40, 80. Капот зсередини не фарбований. Він оригінальний. Стакан з цієї сторони 50. Підкрилок мінявся. Телевізор. Не знаю, буде видно, він 17-го року. Стакани оригінальні. Термозачітися 13-го року. Клапана кришка 15-го року. Так, шубка ця ціла. Видно, що від іншого двигуна. Тут 8 циліндрів.
то капот був від машини з V8, досить таки рідкісний. Фари перепаковувались, так, ця 13-го року, цей пластик, ось цей 21-го. Зараз вони не потіють. Радіатор, таке відчуття, що замінювався, він в дуже гарному стані. Так, треба міняти ролік натяжний і сам ремінь. Демпферний шкіп коленвала в нормі, а цей ролік трошки є по ньому вібрація. Взагалі двигун працює прям максимально добре для цих двигунів. Так, вже спішать. Вірю, ви хочете її продати теж. Так, шторка працює, скло працює в авторежимі, працює. Дзеркала складаються, стан сидінь досить таки хороший. Плюсом і плюшками цієї машини є класна комплектація на ось таких крутих сидіннях. Ламаються спинки, М-руль, масаж сидінь, пам'ять, амбієнтна підсвітка, розширений щиток. Всі режими є, включаючи Sport Plus, підрульові лепестки, підігрів та вентиляція сидінь, музика Harman, мертві зони, попередження зіткнення фронтальних, лайн-асіст і проекція. Електрокермо, ну, тобто все, що може бути в американській F10, ми маємо. Короче, щоб було зрозуміло, всі на той час асистенти, вони в цьому автомобілі є. Пустих заглушок там нема. І в порівнянні, що ціна цього автомобіля і комплектація цього автомобіля, це реально виграшна тема, тому що далі розрозумієте чому. Потолок не перетягувався, є дрібні заломи, їх навіть на камері не видно. Ну і ручки ці, вони, скажімо так, мають люфт, їх треба по-хорошому міняти. Вони вже не тримаються так, як потрібно. Шторка з'їжджає, люк працює. Так, шторки цілі. Латерали, це таке дерево, це в гарному стані, ручка ціла. Тут все добре, сидіння в гарному стані, вони не складаються. Підлокітник стаканниками, ну він взагалі в стані нового. Є у нас такий момент по хрому, він здувся. Ручка в гарному стані, скло працює. Шторки цілі, все нормально, ремні всі спрацьовують. Так, ось помилки актуальні. Є по каншині, по розкладоміру воздуха, ми його відключали. Отже, проміжуточні ітоги. Ми маємо в різний час фарбований автомобіль, тобто він роблений декілька раз в різний час. Заднє крило і банан це роблено в Америці ще, бо почерк ремонту зовсім інший, ніж спереду. Попереду в крило, попереду капот, до речі, капот ще з іншого автомобіля стоїть. По салону він підготовлений, пофарбований шкіряний руль, пофалірований автомобіль. Нічого страшного в цьому нема, це лише привід для торгу. Але для того, щоб зрозуміти, наскільки торгуватись, треба поїхати на СТО і подивитися ще авто знизу. Дивимося по кузову, моменти основні. Ну, є бордюрка, понятне діло. Є тут моменти, ну, тобто десь вперлись, ну, із такого на бампері. Туманки не потіють, радіатори не висічені, скоріше за все, охолодження коробки. Мінявся телевізор сам, радіатори тут, я не знаю, буде не буде, вони 13-го року. По колісних дисках є бордюрка. Амортизатори візуально цілі, підкрилки все на місці. Ззаду удара ніякого не було, тут все ціле, от непонятно звідки фішка. Колодки нові, диски вироботки не мають, но мають деформацію. Ось якщо подивитися, борозда така, ну це від старих колодок. І однорідно витерті, скажімо так, можуть бити. Далі треба пояснити просто, бо не всім зрозуміло, як новий гальмівний диск має такий нерівномірний ізнос. Я поясню, коли ставили нові гальмівні диски, поставили стару колодку. Вона вже мала вироботку і вона повністю по площі не прилягає так, як нова. І тому вона виробляється трошки більше, трошки інакше. Не так, як з новою колодкою. Треба розуміти, що коли ставимо новий диск, треба ставити просто нову колодку. Задня арка от має притертість. Що касається технічно, ступічні підшипники всі в нормі, защити ці всі в нормі, нічого не бринчить, не стучить. Ну, але в цілому нормально, як для наших реалій, машина небагато приїхала, ну це, скоріше всього, може лапами, коли її піднімали, так як Америка, і пошкодили. Так, банка ця на місці з каталізатором, так,
є підтікання масла по стику мотора з коробки. Можливо, сальник колінвала, не свіже. Піддон сухий, клапана суха, її міняли. Так, є підтікання по зливу масла з турбіни. Надувочний патрубок трохи в маслі. Лонжерони – це все ціле. Удар був в цю сторону, але візуально речаги – все оригінальне. Рейка ціла. Це з запотіванням, це від того, що масло капає зверхи. Трошки масла на патрубку ось цьому. З турбінки трохи масло кидає, і треба дивитися, чи потрібне кольцо міняється. Чи в BMW буває, що в них патрубки такі з таким спеціальним хомутом, і на ньому воно починає кидати. Треба міняти патрубок. Ну, різки є, але хон на місці. Прямий приск М20 і ці мотори, щоб без рисок, це нереально, так само, як мустанги. Так хон більше видно, він більш такий виразний. Чому першому, так? Да? Так. І рисок особо нема. Поки що перший самий такий. Ну, там страшно нічого нема, але є риска. Чуть-чуть менший хон і є риска. Ну, масляних п'ятен так немає, потьоків. Ось на техніці. Да-да. Оце за техніці, так? Це, по суті, в одному місці дисторшень, пленка була менша, і він натер. Піднагар, так? Да? Це сама вимка в Porsche. Друзі, як ви помітили, на цьому відео є брак по звуку. Але ось на цьому моменті він був дуже-дуже великий. Тому зараз цей комент ми перепишемо. Це до того, чому я в інший майк, бо хейту піде піпець. Ладно, може хтось цього і не помітив. Повернемось до автомобіля. Ми маємо помилки по... Хоча помилки для BMW – це не помилки взагалі. Ми маємо незадірістий двигун, ми маємо до 100 тисяч кілометрів пробігу, ми маємо жирнючу комплектацію, ми маємо плюс-мінус класно зібраний автомобіль. Щодо вартості цього автомобіля, вартував він 23 тисячі 900 євро, щось таке. Але хлопчина, що замовив послугу, він сказав: хлопці, не треба торгуватися за цей автомобіль. У мене там є свої домовленості з продавцем, тому цього робити не треба. Окей, сказано, зроблено, ми цього не робимо. Що стосовно, що може бути з цим автомобілем у замовника в майбутньому? Коли він буде його продавати, подивиться хтось, хто буде купувати цей автомобіль, його історію, ужаснеться і подумає, що це треш, так як це було у нас. Але тема відео, не треба робити поспішних висновків. Історія наступна. Київ. Ми маємо BMW, BMW п'ятерочка, BMW F10, BMW офіціал. Хоча, правда, треба зазначити, що ціна вже 20 тисяч. Але й двигун у нього 2-кілограмовий бензиновий N47. Історія друга. І як вона відноситься до теми нашого відео? Я зараз поясню. Коротше, за годину до огляду, коли вже було домовлено, все в кучу зібрано, ми добули ВІН-код кузова і, звісно, по всім нашим джерелам, що є, ми шукаємо, що з автомобілем було не так. Мутна історія, точно так же, як попередня, дуже брудна вода, як в болоті. А у нього там страховий случай один є, ми перевіряли. По передку. Рановато, як цвіт міняли на 88. На 100 тисячах не міняється. Але ми маємо разовий погляд, і нам треба розповісти всю історію про цей автомобіль. Їдемо дивитися. Ви його новий покупаєте? Ну, другий власник, але це у своїх куплялася машина. А у нього камера є за нього йде? Да. Камера є, парктроніки передні, задні. В даний момент повністю обслужена, цепь поміняна. Цепь вже поміняли, так? Так, цепь поміняли. Ну, просто тут клапанну кришку потрібно було міняти. І підтікала. Прикурюватель не працює, зроблена внизу нього противогонка така, вірно розумієте? Так. А у нього там страховий случай один є, ми перевіряли по передку. Ви не знаєте, що було? Може, ота царапина там? Стекла. Тут і потіють. Тут потеет тоже. Тут также потеет фара. Прилично потеет. Тут есть чёс на бампере вот в этой части. 136, 119, 131, 124, 111, 121, 116,
116, 131. 109, 124, 114, 130, 130. Рановато, как цепь меняли на 88. На 100 тысяч не меняется. Там вкручивается такое специальное приспособление. Не, вместо натяжителя. Ага. Проворачивается 4 раза двигатель за болт. И если, ну там такой, грубо говоря, вместо масляного натяжителя вкручивается приспособление с таким, ну, штоком. Если этот шток не залазит, то менять цепь не надо. Они проверили, что говорят, что знак немає на то, что цепь придется менять. Ну, говорит, когда снимем клапанную крышку, как будем менять, тогда и побачим цепь. Ну, до цих поехали, они подивились, вона... Ну, есть видео, я вам покажу, как оно. Интересно. Там что-то с передним бампером у нее было по истории ДТП. Ну, ДТП, ну, не ДТП, бампер, там царапина, страхового да. случая. Ну, на авторе аж ніде не підтягує. Ну, на авторе нет, но есть другие ресурсы. Вы вложились в нее нормально, цепь и крышку. А в коробке масло меняли? Не меняли, її рекомендацій ніяких немає з БМВ, нічого. Вона от, ну, я ж кажу, зараз 89 тисяч на 88, вона була на БМВ. По рекомендаціям було поміняти передні диски колодки, клапанну кришку замінити. Є бортовий комп'ютер, автосвіт, руль у нас в меру потертий, ну, сказав би, білесенький такий. Для нього пробігав. Удивительно, що він такий. Підлокотник відкривається, все хорошо. Ремешок працює. Тут все работает. Это самая дешмановская версия. Воздуховоды тут живые, тут все хорошо. На коже никаких затертостей не видно. Подлокотник у нас открывается. Тут все гуд. Тут у нас в карте такой вот сюрприз. Лифт работает. Ремешок работает. На водительском, ну там вот банане, он там вот есть кодка. От сигареты вот такого характера. Компьютером можно почитать? Просто что вы по ней там зараз почитаете, цикаво? Состояние форсунок, турбины. Ничего. Может, ошибки какие-то есть? Это с БМВ записала. Возможно, вы честный и порядочный человек. Но мне для заказчицы это надо все проверить. Давай. И на разъем ОБД может стоять, чтобы ключ не прописали, там еще что-нибудь такое. Ну, я вам не могу зараз все про секреты. Ну, диагностическим сканером я не могу ее прочитать. Я думаю, что мы ее только на официале можем прочитать. То есть у них переходник какой-то есть, да? Не. Полностью вот рабочая машина. Не, я имею в виду переходник. Что, сделайте так, чтобы она была не рабочая, вы тогда тем более... Да я спрашиваю, ну что вы... Да, это вы с сервиса типа? Да. Да, вот цепочка. Старая? Да, это старая цепочка. Ну вот видите, да, она так уже мотылялась. Да, это уже пора менять. Чистенький двигатель внутри. Ну, абсолютно, ну сказали по двигателю, никаких абсолютно зауважений не было. Это, наверное, которые ошибки присутствуют в двигателе, это из-за вот этой прикуривателя, да? Контакт, привод системы, короткое замыкание на массу. Ну, я так подозреваю, это... А, ну, сам, да, это... Из-за вашей противогонки. Но вы его забираете, когда уходите, этот предохранитель. Ну, потом перестанешь, не, я просто для себя спрашиваю, потому что по нему ошибки есть зафиксированными пробегами ранее. То есть, уходя, вы его забираете. Я не то, что там как работает, я просто спрашиваю. У меня тоже в своей машине там разъем ОБД, потайная кнопка, чтобы не прописали ключ. Включаешь зажигание. Не хочу говорить, где. БМВ именно, не, да? Не, Hyundai Tucson'е свеженький, а-а-а. У меня. Там над педалью, вот тут вот, ну, должно быть, ну, должен быть пластик. И защелкивался вот в эту, ну, в этот паз. Ага, а его кто-то, видать, язычок зломаний. Да, ну, он наболтается там. По факту, що ми маємо? Ми маємо плюси, ми маємо мінуси. Значить, із плюсів жодного фарбованого елемента на кузові немає. І з мінусів. Цей автомобіль продає не власник, тому що задаємо йому запитання склизенькі. І
Коротше, щоб не йти в конфліктну ситуацію, ми перевірку документів залишаємо на потім. А зараз я розповім, як це буває. Ну, як то кажуть, іноді буває в народі, відкатали машину по страховій. Коротше, цей ВІН-код цього кузова забувають в програму розрахунку вартості запчастин. Беруть повністю оцей список і замовлені деталі вішують на інший автомобіль. А цей автомобіль вже чорною плямою залишається в базі даних. Чому так? Тому що ми не бачимо жодного сліда, щоб там щось мінялось. Ми не бачимо, щоб щось фарбувалося. Все чудово. Все класно. Поки що дивимось далі. Я думал, мертвая тоже. Она реально живая. Подняли на подъемнике. Задние колодки надо уже менять. Диски желательно проточить. Амортизатор сухой. Чувствуется при движении какие-то легкие стычки. Значит, тут у нас по кромке все гуд. На этом бампере и на крыле. На крыле даже есть примятость. В этом месте есть чесы. Тут есть чесы. Тут понизу есть чесы. На крыле, вот если камера ловит, тут вмятина. Алюминиевый подрамник, с ним все хорошо. Тормозные шланги. Гуд. Амортизатор также. Это муфта, с ним все хорошо. Поддон коробки с этого ракурса сухой. Надо делать рога охлаждения. Тут меньше. Это колесо. Вообще уже скоро вылезет корт. Надо делать подрав. Развал схождения вы давно делали? Развал схождения давно делали? Там правое колесико, оно уже изнутри такое. Съедает? Сильно. Притом так уже, бачите. Я думаю, мали бы робити його. Загнутий значок БМВ. Ух ты. А за это можно торговаться? Да, гривен на 100. О, теперь я умею торговаться. Ну это если на рынке. Если у официалов, то я думаю, что ты гривен 500 уже скинул. О-о-о. Под поддоном в коробке тут сухо. Масло в коробке надо заменять. Поддон двигателя у нее снимался. И тут есть капелька масла. Снимался, скорее всего, по причине недавней замены ГРМ со слов владельца. Теплообменник у нас не течет. А цепь вы меняли не на официале, да? Не на официале. А вы к ней документально, она оформлена на вас или вы по доверенности? Просто не, на знакомых. Я просто слышу, что вы кому-то на сюда звоните и спрашиваете. То есть... На знакомых оформлено, и там они в своих родичах купляли. Легенькое что-то слышно, вот, когда едешь. Ну, вот. Не например, легкая там трещинка, да? Ага. Не, имею в виду там какие-то втулки, стойки стаба, что-то такое. Спереди, да? Да, да, да. След есть. Ага. То есть опора. Ну да. До сколько вы с ней готовы расстаться? Смотрите, официально цена в интернете там 20900 або 20800. Ну что это такое? Там торг минимальный. Минимальный для кого-то 100 гривен, а для кого-то 1000 долларов. 20600, можливо, там, ну 20500 я обещать не буду, но 20600 там. Хороший аппарат, но считаю, что надо трошки уложиться. Колеса поменять. Лето и зимы тут уже нету. Развал схождения, одну подушку, двигателя, ремень генератора, задние колодки. В результаті ми зрозуміли, що автомобіль в нормальному стані. Забігаючи наперед, я можу сказати, що ми рекомендували цей автомобіль. У цього автомобіля дійсно міняний ціпок. Ну, чому міняний? Тому що, ну, напевно, я можу припустити, я не бачив, але я розумію наслідки. Це коли машини аджигали, вон це розтягнулося, ну, BMW для того і купується, щоб на ньому аджигати. Після того, як ми порадили цей автомобіль, дівчина знаходиться в Одесі, щоб не їхати її сюди в Київ. Ми подивилися і цей автомобіль, ми відзвітували, дали там цілу купу відео, дали цілу купу відів, де ми стверджуємо, що з автомобілем все нормально. Але... На момент запису відео цей автомобіль ще в продажу. Що сталося у дівчини і продавця, я не знаю. Але факт залишається фактом.
І це ще одна історія, що поспішні висновки не треба робити, тому що по звітам машина дуже страшна. І мало ймовірно, якщо б ми побачили цей автомобіль, наприклад, у виборі під ключ, дуже навряд чи, щоб ми поїхали на нього дивитися. Але тут така ситуація склалася, що ми поїхали, подивились, і ми розуміємо, що з цим автомобілем все добре. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогу. Всім пока-пока.